Я сьогодні тільки повернувся з Києва, там кілька діб відчергував на Інститутській, перша барикада, там вони всі нумеровані, щоб у випадку чогось легше було якось розподіляти обов'язки. Ну, повинен сказати правду, що Київ тримається здебільшого силами Західної України. На жаль, наших харківців, ну, може там сотня, може трохи більше. А львів'яни, тернополяни приїздять дуже організовано стають чергувати, просто завість бере. Але я от їхав, такий трошки сумніш спостереження, що наших мало, взагалі, ну, зі сходу небагато. Думав, ну що б ми могли якось допомогти справі, і в мене якось виникла думка, я сподіваюся, ви її підтримаєте. Ви знаєте, в Києві якось там послизнувся і розбився такий відомий пам'ятник одному диктатору, який, собственно, розпочав усю цю різанину, наслідки якої ми, на жаль, от досі розхльобуємо, тому що от тут вирізали майже всіх. От ми тут стоїмо, ми бачимо, як нас багато залишилось. Незважаючи, що нові покоління якось приходять все ж таки. І багато, от я хотів що сказати, от що мене приємно вразило, що ну, от, порівняно з 2004-2005 роком більше молоді. Тоді старі люди прийшли, тому що вони відчували, що їм знову нав'язують цей совок. І ну, наше покоління, і більш навіть старше, прийшло боронитись від совка нового. Ну, не вборонились. А зараз прийшла саме молодь за своє майбутнє прийшла боротися. Так от я дозволю повернутися до думки, от чим би ми могли допомогти киянам. Там, ну, певна велика досить частина населення сумує, що от вони лишилися Ілліча, образу цього ідола. Може, ми усі отак громадою запропонуємо подарувати нашого Леніна Києву. Спочатку знімемо, ну там, може, пару разів. Потім перекантувати почнемо, ну, коротше, там вже встановлювати нема буде що, але і винних не буде, і буде примирення. Давайте подаруємо, а то там що Добкін жлобіться, там по 50, там по 25 тисяч перераховує. Давайте ми цілком подаруємо. Від там першої столиці, там вічній нашій. Слава Україні! Героям слава!